На даному обладнанні картинка чіткіша. Роздільна здатність даного апарату є вища, ніж нашого попереднього. Це УЗД-апарат останнього покоління, який вже працює у львівському Охматдиті. Такі ж є у провідних клініках світу, а тепер і в сімох закладах Львівщини. Закордонні клініки змінюють апаратуру що 5 років, тому що приходить щось нове, приходять якісь нові. Ми телефон не встигаємо за телефоном мобільним, як він розвивається. Те саме стосується такої високоспеціалізованої експертного класу техніки. На новому апараті відтепер у Львові та районних центрах області є можливість проводити унікальну діагностику під контролем ультразвуку. Раніше за потреби діток скеровували до Києва або за кордон. Тим паче технічна апаратура під'єднана до електронної медичної системи. Ми маємо можливість в нашій клініці проводити біопсію кіст, пухлин, щитоподібної залози, проводити малоінвазивні втручання, такі як пункція кіст печінки, пункція кіст нирок. Придбати апарати вдалося за зекономлені на міжнародних закупівлях кошти. Проект Світового банку «Онкопревенція», що стартував 3 роки тому на Львівщині, став найуспішнішим в Україні. Мамографи, ультразвукова апаратура, які також будуть давати можливість не тільки у Львові, а й в районних центрах проводити діагностику, тому що це обладнання виробництва 2018 року, яке є найкращих світових взірців. Усі обстеження проводять безкоштовно. За 10 днів діагностику на новенькому апараті пройшли понад 100 пацієнтів. Жанна Ліщенко, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.